Всем привет, Замзар, и One Piece 875 глава назову «Давай Цезар». Забавно, что он так называется, он сам Цезар мне даже не запомнился в этой главе. О, Луфи мне тоже запомнился в этой главе. Ладно, все потрохи, ложка меня интересует, может сами почекать. Начинается, ну же, Цезар, так это начинается, что делаем? Да, убегают от мамы, что мамушки. Прикольно, до речі, це узворот, де всіх видно. Чи їх видно доволі погано. Тут багато персонажів, ну все ж. Ладно, дивимося далі. Зубили скіну. Сконемелі. Це не дуже мені цікаво. Тут розноцвітний удар. Прикольно. Знаєте, прикольно було б, якби вони б зробили аніме, який, знаєте, мікс зі музики Power Rangers. Дуже прям різноцвітний удар, як Поверенджі. Мені здається, це було б прикольно, бо воно збили якийсь такий мікс, аби не було авторських прав, збили б ремікс цієї пісні. Цікаво, як це в аніме буде виглядати різними кольорами. Ладно, тут у нас от Цезар, якраз він біжить, можете саме вчитуватися. Оце, який получив скриню. Це погано видно, ну видно. Скриню, він бере скрині, тут внезапний поворот, що вона, бачите, вона в нього стріляє на цьому фреймі. А я не можу просто без мишки. Вона в середньому фреймі в нього стріляє і, на самом ділі, агент CP0. CPR, наскільки гарно, англіше, чим. Та, ну, хочу наскатний агент мого правительства. Дуже, дуже непорот, я взагалі не бачив ніяких теорій таких. Попісив цим часом мало до історії, но думаю, якби така була, все вже б її не пропустив. Доволі неожидано. Не знаю, ожидав, що цей чувак хоча б якось покажуть силу там, хоча б якось розкроють, ну, ні, просто ваншоти. Ну, брюсненько. Оце я не зовсім поняв, коли читав, що він як пошта, типу, я напишу у вас свої статті. Я не поняв, це не дуже читався. Тому, якщо ви читали і поняли, то напишіть в коментарях, я не зовсім поняв, злі, що це за птиця. Знаю, може, ну, добре, не читав, ну, все ж. Чому? О, бік мамочка, чому ти? Мугівара та от Луфі. Це мій любимий момент глави. Оцей момент, знаєте, я не роблю ролики по манги One Piece, бо їх багато, но цей момент зі Бігмамі Луфі просто не, мені настільки сподобався, що просто не міг не зробити ролик. Тут вона прям згадує всі його слова, що він говорив. Помниш, ти мені говорив на острові рибному, ну, риболюдей, і на острові. І тут, на цьому острові, не знаю, це супер, що так сказали. Це, не знаю, це що-то мені дуже сподобалося. Санджі Луфі, я дещо не читаю з воспоминань, коли я читав глави, там можете самі почекати. Наскільки я пам'ятаю, тут каже, Луфі, хоча б раз послухай, не? І він зразу бросається, що, і зразу бросається, що і я не збираюся силами назад. Я збираю свої слова назад. Зразу бастаться. Так, коли це читав, мене це дуже досмішило. Знає, цього прям супер. Слова дуже сподобалась. Да, поняти її зразу четвертий гір. Понятно. Знаєте, отут я навіть засумнівався. Якби понятно, що ця арка не закінчиться до кінця, буде ще у нас Бігмам, ну тут можна повірити, що це дійсно між ними зараз почнеться бій. Блін, ні, це зло дуже класно, його можна на пирушку поставити, якщо вийде. Доволі прикольно, ну мені його вже здувається, він, до речі, тут і говорить, що я... У мене просто пам'яті зараз в телефоні. Ну, як бачу, не кубишу, ніколи багато пам'яті в телефоні не було, це страшно. Такого він зразу здувається і він вже каже, що я тебе поможу після Кайдо.
знаю, логіки Кайду сильніший бік мами, якось странно, що вона буде після нього. Ну ладно, бачимо, як Ода це зробить. Думаю, взагалі ця глава вся була зроблена установами, яка, що називається, назву тут Цезаря. Ну, мені здається, тут має бути якась Луфі, потім Бігмам писати. Бо вона якась зроблена, якась багато хотіла побачити їхній бій, і тут якби Ода робить такий анонс їхнього бою. Не сам бій, а анонс. То вона каже, що не зможете збіжати з території, ліпше б Зосту, а привели, не можете збіжати Зосту, а мені здається, це буде точніше. Ладно, ладно, я не знаю, як в оригіналі. Я не дивлюся ніяких більше версій переводу, крім цього. На що тут більш-менш все понятно. Ну, все, сама ліпша часть закінчена, тож два кліфхенгера, що це Ганцепі і що Бі Луфі, бо я реально ждав, що Луфі буде з Біг Мам битися на четвертому гірі. Я не знаю, чи то, що пення гла закінчилася, що вони бросаються в Бів, все одно це дольно. Тому що дуже неожиданно. Тож Джему мені крайні не цікаво, да, якби його розкривають, ну, в цих словах, ну мені якось байдуже, понятно, що в нього немає шансів проти Біг Мам, та вона його все винесла. Якби, на, тут його діти, його отець, на, но... Якось не дуже. Ось самий полезний генерал, його явно вже в цьому цій главі не злють, думаю, вже ніяко не переможуть генерала. Хоча вони вже сажаються. Ладно, тут Цезар. Знає, це вже особа навіть не повнюк. Читався, але я не прочитав перед роликом, я зразу як читав, не робив ролик, бо читав пізно вночі. Хотів би ролик зроблю днем. Та, всі, коротше, лапають, бачите, всіх побили. І тут третій сюрприз зараз буде. Зрив. Що, зараз я наближу, що вам було видно, що в цьому сундуку, з яким всі так билися, тому що щось ценне, а там зрівчатка, просто зрівчатка, все зривається. А, і третій неожиданий поворот, на цьому глава закінчується, хоча ні, ще дещо. То всі три браття з Сабоном, Луфі, Ейс. І тут момент, якби Ейс спас би, якби спасли Ейса. Якби Сабо був би і спас би Ейса і Луфі. Прикольно. Якби мені хотілося, знаєте, щоб зробили таку в аніме, може не у манзі, якось хотілося, щоб переривали сюжет, а іменно в аніме, іменно таку філерну арку, щоб було, якби там був би Сабо, що було б далі, просто як він його спас, щоб вони далі втрьом билися би проти Окайна, це було б інтересно. Це було б інтересно, ще би хотів би, ну так, зло вже все, закінчили, ну так, закінчу зло, гла, супер, аж, ну ладно, два неожиданих повороти, то що з Луфі можна було легко дратися, очевидно, но про зривчатку і то, що цього Ілай Центум Сіпі, мало хто, прям я не бачу, якось так. Значить, все. Ще я хотів би фільмну арку про те, що було б Луфі був би дозорним, якби він не зустрів Шанкса і якби його дід Гарп вже покинав його бути дозорним. Це було б теж, мені здається, цікаво було б мати таку фільмну арку так ускорено, щоб було. Теж було б цікаво. Ладно, значить все, гла мені дуже сподобалось, тому я зробив по неї ролик, може послідуючі на One Piece теж будуть, але вряд ли останнім часом я сталий, трохи хворий, було повищення температури і літо, і пониження, вже зараз не так прям дуже жарко, я щось з поніженням заболів трохи. Ладно, ще, якщо ви в курсі про авторські права на ютубі зі мангою, бо мангу One Piece так от як я не показують, показують арти, і мене
Зі Манго Бесєдка не забанили ніяких повідомлень мені. Може, це проблема, що ролики, якщо монетизувати, може тільки тоді проблема з авторськими правами. Якби не зовсім розумію. Якби, якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарі, мені би це допомогло. Чи це проблема з авторськими правами показувати мангу тільки, якщо ти монетизуєш ролик? А якщо не монетизуєш, як я, тут можна. Чи ні? Якщо ні, то я буду робити, не знаю, якщо буду робити якісь обзори, то просто буду вже без мене просто сидіти і говорити, бо я не хотів би, щоб в мене були якісь проблеми з Ютубом, можні бани. Ладно, все, пока, в мене більше особи нема мисель, жду слідущого руху, чи він, що він не оправдає моїх ожидань, в мене немає яких ожидань, я впевнений, що лучше, чим ця голова, вже бути не може. Ближайші пару глав. Па-па.